Сьогодні ми бачимо численні спроби розхитати ситуацію в Україні, добитися відставки уряду, довчасних парламентських, а потім і президентських виборів. Кінцева мета цього процесу – влаштувати повзучий державний переворот, реванш янучарів і зміну курсу України з проєвропейського на пропутінський. Це план антиукраїнських сил. Вони влаштували масову інформаційну атаку проти прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, президента Петра Порошенка та їхніх команд. Ці потуги фінансуються олігархами, у тому числі російськими, а на підтанцьовках у них, на жаль, деякі депутати з коаліції. Уряд на чолі з Арсенієм Яценюком працює в найскладніших умовах за всі роки незалежності. Це перший уряд, який здолав монополію Росії на поставки енергоресурсів, приборкав багатомільярдні апетити олігархів, максимально наблизив наших громадян до безвізового режиму з країнами ЄС. При цьому забезпечується армія, виплачуються всі соціальні виплати і знаходяться ресурси для їхнього поступового збільшення. Арсеній Яценюк, єдиний з прем'єрів, свідомо пожертвував своїм рейтингом і йшов на непопулярні кроки. Його роботу високо оцінили міжнародні фінансові інституції, наші європейські та американські партнери. Україна змогла уникнути банкрутства і вистояти у вкрай важкій ситуації агресії з боку Росії. Вчора відбулося засідання фракції, на якому всі одноголосно підтримали на посаді прем'єр-міністра України лише Арсенія Яценюка. Ми не підтримуємо фракція Народного фронту жодної іншої кандидатури. Прем'єр-міністр поважає демократію. Україна – це парламентсько-президентська республіка. Тому якщо парламент готовий розглядати питання недовіри уряду, це його конституційне повноваження. Президент також має право внести резолюцію недовіри. Прем'єр прийме будь-яке рішення парламенту. Але в той же час під коаліційною угодою стоять підписи усіх членів коаліції. Меморандум про співпрацю з МВФ підписав президент і прем'єр-міністр, який представляє коаліційний уряд, якого створила коаліція в Верховній Раді. Впровадження жорстких реформ – це наша спільна відповідальність. Шановні колеги по коаліції, прем'єр-міністр ще 2 місяці тому звертався до нас із пропозицією запропонувати всім свої кандидатури від кожної фракції для переформатування та посилення Кабміну. Але жодних пропозицій не було. Тому Народний фронт ще раз пропонується фракціям парламентської коаліції запропонувати свої кандидатури. Ми пропонуємо зібрати у президента Раду коаліції за участю прем'єр-міністра, голови Верховної Ради і відверто обговорити перезавантаження уряду та план дій коаліції на найближчий час. У президента, прем'єра та голови Верховної Ради та коаліції має бути спільне бачення щодо актуальних змін, зокрема в галузях освіти, охорони здоров'я, податкових реформ. Також маємо згодити кроки для продовження фінансової допомоги з боку МВФ. Без цього Україна не виживе. Дякую.